А от аеробус 320 з Вінницького аеропорту вилетів без проблем. Сьогодні о півдні він попрямував до Ізраїлю з більш як сотнею пасажирів на борту. Такі рейси тепер стануть регулярними. До першого готувались ретельно, навіть встигли відремонтувати зал прильоту. Як літак піднімався в небо, спостерігала і наша знімальна група. Ранок середи. У залі відльоту Вінницького аеровокзалу людно. 106 пасажирів першого авіарейсу Вінниця та Львів-Вінниця проходять реєстрацію на посадку. За тиждень вони повернуться. Їх зустрічатимуть в оновленому залі прильоту. Його відкривають вже сьогодні, 19 березня. Інвестиційна привабливість регіону зростатиме, переконує влада міста. А значить, буде і попит на авіарейс Вінниця та Львів-Вінниця. Наразі створюють умови для стабільної та якісної роботи аеропорту. Ми зробили відповідні ремонтні роботи, капітальний ремонт безпосередньо цього залу прильоту. Він достатньо в сучасному такому вигляді, по всім стандартам, які необхідно для таких приміщень, для таких залів. Ми зробили відповідний ремонт злітно-посадочної смуги, хоча там треба теж далі працювати в цьому відношенні. Все, що потрібно буде, ми будемо робити для того, щоб не зірвався цей проект. І думаю, що Вінниччина і Вінниця має серйозні перспективи щодо, це своєрідне вікно у світ. Переліт до Ізраїлю здійснюватиметься аеробусом Airbus Industry. Його вважають одним з найкомфортніших літаків середнього класу. Він є у власності української авіакомпанії «Янея», яка і забезпечуватиме авіасполучення. Самоліт на самому високому рівні і в плані інтер'єру, і в плані надіжності. Тому ми розраховуємо, що цей самоліт дуже приживеться тут. Те, що авіакомпанія «Янеєр» гарантує безпеку перельоту аеробусом 320, підтверджує і сім'я Гримаків з Києва. Руслан та Катерина неодноразово користувалися послугами цієї компанії. Кажуть, люблять подорожувати. До Ізраїлю їдуть оздоровитися, адже незабаром чекають на поповнення в родині. Бачили рекламу, що має бути, відкривається рейс за напрямком Вінниця та Львів. І на перший раз ми приїхали спробувати. На нашу думку, ціна на рейс абсолютно конкурентоздатна, тому що ми порівнювали з іншими авіакомпаніями. Ціна, яку пропонує ця авіакомпанія, абсолютно задовольняє навіть з дорогою до Вінниці. Те, що з Вінниці летіти до Ізраїлю і дешевше, і швидше, говорять і інші пасажири. У нас там близькі родичі, дуже хочемо їх відвідати, але незручно через Київ їхати, тому ми дуже задоволені, що появились рейси з Вінниці. Дуже зручний рейс, прямий рейс з Вінниці, Тель-Авів. Не з Києва, до Києва не треба добиратися. Тому скористалася цим рейсом. Я вже чекала взагалі цього ж рейсу спеціально, щоб не їхати в Київ. Дочекалася. У Вінниці розраховують на плідну співпрацю з авіакомпанією «Янеєр». В найближчих планах – започаткувати авіарейси до Туреччини та Польщі. Що стосується авіасполучення з Ізраїлем, за умови зростання попиту на нього, аеробус летітиме туди двічі на тиждень. Ростислава Зарубінська, Олександр Малий, телеканал «Віта».